А от у Запоріжжі протистояння продовжуються, але з карантинними рослинами, що спричиняють алергічні реакції. А чи знали ви, що в світі існує понад кілька сотень видів алергій? Існує алергія на гроші, а саме на фарбу, яку на них наносять, на холод та навіть на людей. Проте, якщо такі випадки часто поодинокі, то стандартні ягоди, комахи або ж амброзія, не плутати з нектаром богів, за даними Всесвітньої статистики, розповсюджені у 25% населення планети. А що ж у нас? Вікторія Біла дослідила, коли та чому чхають запоріжці. Фабула – далі. Молода запоріжанка Наталія любить літо. Проте, як і для сотень таких, як вона, саме у цей період ризики для її здоров'я збільшуються в рази. Алергія на звичайні речі, наприклад, на виноград, псує молодій жінці життя. От винограда, от обычного, который на вино, пухнут сразу губы, вот, чешется лицо, все начинает тоже чесаться, тоже нужны уколы и таблетки, только если сильные таблетки, другие не помогают. Медики говорять, останніми роками все більше людей страждають на алергії. Це пов'язано з якістю харчування, повітря та води, яку споживають запоріжці. Адже алергени накопичуються в організмі і в будь-якому віці можуть спричинити реакцію. Особливо впливають консерванти та барвники. Все більшу проблему представляють пищові добавки, контроль за которыми явно недостатчен. В їх число входять сотні пищових красителів, ароматизаторів, емульгаторів, консервантів, придавая пищі съедобний вид. Пацієнти, употребляя їх в пищу, розплачуються формуванням не тільки істинних або ложних алергічних заболівань, але й розвитком аутоімунних заболівань. Особливо небезпечна інсектна алергія. Під цим загадковим словом маємо алергію на бджіл та укуси інших комах, ос або шершнів. На пчел у меня аллергия с детства. Очень боялась, потому что у нас во дворе пасека. И вот как только подлетает пчела, я начинаю убегать куда-то очень далеко, потому что это сразу нужно будет колоть уколы. Уколы болючие, неприятные, я их боюсь. Начинает все пухнуть, чесаться, если вовремя не уколоть. Но если сразу, то ничего не будет. Если вовремя нет там чего-то сильнодействующего, то есть таблетки вообще не помогают. Уколи, про які говорить Наталя, спеціально розроблені для швидкої допомоги, так звані шприци-ручки з антигістамінами. Ліки мають швидко прибрати шокові симптоми, аби людина змогла дістатись до лікарні. Рідина не стільки лікує, скільки виграє час для додаткової терапії. Вона тормозить шок. А шок – це коли ти вже лежиш і нічого собі не розкажеш. Чем ты болеешь, от чего ты лежишь. К сожалению, действительно, этот вид аллергии может быть жизнеугрожающим. Ввиду того, что реакция анафилаксии очень быстро реализуется. У таких пациентов не всегда есть время дождаться бригаду скорой помощи. И, конечно, таким пациентам нужно иметь при себе медикамент неотложной помощи, шприц-ручку. Бджоли, шершні, ягоди – ми їх бачимо. А як стверджує алерголог, найстрашніше ми просто не помічаємо озброєним оком. Наразі мова йде про пилок. Мікрочастинки пилку, запашних квітів, амброзі та навіть лободи створюють справжнє пекло на землі для алергіків. Ну, як тільки цвіте, і пильця, і зразу, звиньте, соплі потекли, і сльози. Чихаешь постоянно, раз 10 можешь подряд чихнуть, то есть слезятся глаза очень сильно и горло. Залаживают нос, кашель, удушье. Сейчас значительно выкашивают траву, выжигают ее. І дійсно, у Запоріжжі активна і системна боротьба з карантинними рослинами триває вже майже 5 років. Мільйони гривень виділяють на те, аби зменшити ризики виникнення алергії у запоріжців. Три методи – це метод фітоцинозу, механічний метод боротьби з ними і хімічний метод. Денег у нас заложили мы примерно в том же количестве, что и в прошлом году, и надеемся, что это позволит эффективно нам бороться с зарослями карантинных растений. Единственное, что бы я хотел добавить, есть у нас проблема с предпринимателями, проблема с частным сектором, где не очень, ну скажем, добросовестные граждане на своих участках, прилегающей территории, недостаточно эффективно борются с карантинными растениями.
Однак стосовно нашого міста ситуація погіршується ще й тому, що маємо величезний промисловий майданчик у серці Запоріжжя. Світова спільнота вчених довела, що забруднене повітря на вулицях не тільки безпосередньо шкодить здоров'ю людини. Воно також підсилює алергенність деяких рослин і сприяє глобальному потеплінню. Зокрема, встановлено взаємозв'язок між впливом твердих частинок і оксидів азоту, що знаходяться в повітрі, і поганою функцією легенів, у тому числі і у дітей шкільного віку. Всі ці фактори викликають занепокоєння і вимагають реакції. Депутати Запорізької міської ради вже не перший рік намагаються добитися того, аби сама громада Запоріжжя вирішувала, чи давати дозвіл на викиди промисловим підприємствам і в яких обсягах. Та столиця поки залишається право за собою. Тож все, що ми можемо сьогодні, це намагатися менше споживати консервантів та барвників, боротися з карантинними рослинами та вчасно звертатися за допомогою лікаря. Нікому ж бо не хочеться мати алергію на власне місто, де навіть повітря може стати причиною її виникнення.